по 70. А можно вам задать такой вопрос? Вот мы здесь все достаточно взрослые люди. А вот что бы вы пожелали молодежи, чтобы вот как они бы выбрали вот профессию пчеловода, на что бы они обратили внимание, как их можно было бы воодушевить? Сейчас трудное время. Перш за все, займатися пчельництвом, це значить пізнати сім'ю, що вона корисно людині і в цілому суспільству може дати. Може десь мед виробляти тільки, це не буде вигідно. Але те, щоб побути з пчілками, подивитися в вулику, побачити їхнє цікаве життя самої сім'ї, її організацію, а потім з літератури поступово весь час читаючи, збагатити себе знаннями, що можна взяти від пчоли на користь. Навіть сьогоднішній день маємо приклад досягнень останніх років взяти ту пчілку, що вона відмерла. Вона чистенька, вона несе в собі той ще потрібний для людини комплекс речовин, які можуть бути корисними. І зараз, пожалуйста, будь ласка, беруть настоянку, екстракт із тіла бджіл, в якому є фітозан, це основна, але там і багато інших є, тому що вибирається із організму не тільки зовні фітозан в хітині, а й зсередини. Там і гормони, і ферменти, і комплекс мінералів, концентрат. Вона ж буває і до 6-8 місяців не спорожняє. А з товстої кишки екстрагується комплекс мінералів того, що все є в землі і концентровано у її організмі. А ми ж росли і живились їжею з мінералами тих, що ми призвичаїлись. З мінералами тими, що призвичаїлись. Так що те все нам потрібно, якщо його десь не було у овочах, чи фруктах, чи в картоплі. А в пчолі ми знайдемо все. І користь. І, наверное, можна ще і знайти в пчелиній сім'ї, в поведінні, в біології, в розведенні много нового, скритого. Соціальні аспекти – це надзвичайно цікаво, тому що ми є людьми, які індивідуально можемо жити. Це, що ми створюємо сім'ї, соціальність наша, все це одне. А отак, як пчелина сім'я, її соціальна структура і оця соціальність, це вже справжня, як вчені пишуть, справжня соціальність, третій рівень інтеграції живого, коли не організм сам забезпечений існувати, а забезпечено існування разом робочі пчоли, до роботи звикли і все виконують. Одна із жіночих особин стає маткою, спеціалізується на відтворенні, тільки це і найефективніше. Ну, є трутні, які там літають і все. Так оця соціалізація. Соціальність, вона характеризує сім'ю як третій рівень інтеграції живого. Немає ні в скотарстві, ні в вивчарстві, ні в чому іншому. Так побудовано життя, як побудовано життя апісмілітера. І не в людському суспільстві. Да. В людському суспільстві. Ручка, ручка, ручка.